У Дніпрі завершився перший тур чемпіонату України з ватерполу серед жінок. Переможцем стартового етапу змагань стала збірна Харківщини. Харків'янки виграли всі три поєдинки. Друге місце доволі несподівано за дніпрянками. Чудовий проміжний результат став можливим завдяки виграшу у Києва. Столична команда завершила тур на третій сходинці, аутсайдер поки що Донеччина. Наступний етап чемпіонату відбудеться у середині березня у Харкові.